Святогірськ – місто сили. Так було до того, як нога загарбника ступила на цю землю. Ось так у Святогірську виглядає кожна вулиця, куди російські окупанти перенесли свій руський мир. Ситуація у місті була напруженою ще з кінця лютого. Наприкінці травня ворог почав активно бити з артилерії та авіації. На початку літа обстріли стали ще інтенсивнішими. 6 червня Святогірськ опинився під контролем рашистів. За 3 місяці я один раз, ми вийшли 1 сентября. Отак по вулиці, там ліском пройшли, ми там хлопчика одного шукали, бо нам сказали, що він погиб. Ну, слава Богу, він живий. Ми його знайшли. Місцеві, які залишились у місті, ховались у церквах та монастирях. У Покровському храмі від бомбардувань рятувались до півсотні людей. У холодних та вогких підвалах й досі живуть кілька десятків жінок та дітей. Якщо б змогли, там родині кровати, доски, матраси. Ну, це слагерів, сносили. Це вже люди поуходили відсюди. Російські війська облаштовували позиції на території приватних будинків та церков. Нині про це нагадує розтрощена ворожа техніка, яка залишилась на людських обійстях. Незрозуміло, для чого пострілом з танку збили баню на храмі. Розтрощений і міст через річку Сіверський Донець, що вів одразу до Святогірської лаври. Люди, для яких лавра слугувала прихистком увесь цей час, нині не дуже говірки та ховаються від камер. Не тільки нас не треба, ну його нахуй. Досі на території святині залишається з півсотні місцевих. Вони намагаються навести лад на території і бодай якось залатати наслідки російських обстрілів. Після того, як Збройні сили України 12 вересня звільнили місто, люди лише тепер почали виходити з укриттів та повертатися до своїх помешкань. Та з острахом згадують пережити, коли у місті не було ані комунікацій, ані харчів, ані питної води. Спасав своє життя, хто як мог. Технічна вода, із батарей, з отоплення наливали, пили. І вірять, що тепер після деокупації влада допоможе їм пережити майбутню зиму. Живу за цим домом. Отак 5 вікон зверху донизу розбиті. І на тій стороні 2. В мене жить ніде. Все перебите, все перетой. І хоч у місті зараз значно спокійніше, окупанти й досі час від часу нагадують про себе. А це вже наслідки відносно свіжого прильоту. Близько 2 тижнів тому росармійці, після того, як втекли зі Святогірська, вдарили по житловому будинку черговою ракетою. Тоді, унаслідок атаки, одна людина загинула. Її тіло й досі не дістали з-під завалів. Через те, що місто всіяне вибухівкою, мінами та розтяжками, які по собі залишили загарбники, рятувальники і досі не можуть заїхати габаритною технікою, аби підняти бетонні перекриття. Роботи з розмінування, як Святогірська, так і його околиць, тривають. Святогорські люди хочуть жити так, як люди в Києві. Щоб там був у нас був світло, тепло, щоб не стріляли, як у нас. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Віталій Чумак, Факт ІСТВ. Єдині новини.